Ми змогли отримати 1341 гривню з даного борща. Дані кошти планується втілити в забудову соціального центру саме для особливої молоді. Це мають бути дітки та молодь. Чому ми говоримо молодь? Тому що це будуть люди і старше 18 років. На даний період часу у нас в місті взагалі немає закладів, які б займалися з такими молодими людьми, тому вони в основному сидять по домівках. Ми хочемо це переламати. Ми хочемо створити такий простір, де б вони могли розвиватися, спілкуватися, бути активними учасниками громади. Це що стосується саме молоді. Якщо брати діток, то це, звичайно, заняття в сенсорних кімнатах, це організація сенсорних кімнат, це організація якихось фізичних тренажерів, скажімо так, які є важкодоступними, або якщо вони є доступними, то вони є дорогими у нас в місті.